А далі, друзі, будемо говорити про те, що Росія зазіхає на акваторію Балтійських країн. Із сайту уряду Росії зник проект закону щодо односторонньої зміни кордонів із сусідами у Балтійському морі. Про це повідомляє російська служба Радіо Свобода. В архівах залишилася лише копія опису проекту, який російське Міноборони пропонувало до розгляду. Раніше повідомляли, що Україна-агресорка розробила проект постанову, де хоче в односторонньому порядку змінити морські кордони з Литвою та Фінляндією в Балтійському морі. Згідно з документом, Москва має намір оголосити своїми внутрішніми морськими водами частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу міст Балтійськ і Зеленоградськ Калінінградської області. Головнокомандувач Збройних сил Швеції Мікаель Бюден на це заявив, що кремлівський диктатор Володимир Путін прагне встановити контроль над Балтійським морем. За його словами, Росія хоче дістати контроль над шведським островом Готланд, оскільки хто контролює острів, той контролює море. Литва і Фінляндія вважають плани Росії змінити кордони в Балтійському морі гібридною операцією та ескалацією проти ЄС і НАТО. Очільник литовського МЗС Габріелюс Ландсбергіс заявив, що РФ робить це для поширення страху, невпевненості і сумнівів щодо її намірів у Балтиці. Він також зазначив, що на цю ескалацію необхідно дати тверду відповідь. Президент Литви Гітанас Науседа зауважив, що Росія вкотре здійснює гібридну атаку проти Заходу та випробовує єдність НАТО. Офіційного запиту Росія до Литви щодо свого законопроекту про зміну кордонів у Балтійському морі не надсилала. Про це у нашому ефірі заявила член Комітету нацбезпеки та оборони Литовського парламенту Довіле Шакаліне. За її словами, це не більше, ніж територіальні фантазії Росії. Адже дійсні кордони визнані на рівні ООН. Водночас посадовиця зазначила, що це може бути частиною гібридної атаки від Москви. С одной стороны, конечно, мы это видим как России свойственную провокацию, и на, если смотреть на их модус операнди по коммуникации, это такой эскалационный момент, когда они просто пытают границы, сколько можно себя вести в некоторых ситуациях, которые попадают в так называемую серую зону. Но, с другой стороны, конечно, мы серьезно смотрим на всякие такие выходки со стороны России, потому что, первое, им наплевать на международные конвенции или на двухсторонние соглашения. Второе, мы видим, конечно, динамику в информационном поле, в сайбер и в гибридных атаках.